Добрий вечір, добрі люди, хай добро до вас прибуде. Скоро огород. А я? Оксана вже пшеницю посів. Чи не встигла зійти? Сильний господар. Що, що той спеціаліст? Що так пахне? Та опеньки беру. Що, зараз будемо ще їли? Точніше не ти, а я, бо ти на дієті. Ще ні, ще зараз відвару, потім в другій воді, а потім аж можна буде їсти. То в якій годині? В третій годині ночі я буду їсти під пеньки? Даюсь ціка вечеря, потрошечки, котику, так багато не набирай. Файна водичка? То, не тупий на здоровечко, в нас тут гречка, тунець і сирочок. Котик, це потім, ні-ні, перше гречку, та дайчик гамає. Йой, мати Василеві. Перше гречку, а тоді вже все решта, добре? Добре? Який ти брудний, як ти поїв. Заляпаний бодічок, штанішки, все позляпане. Коротше, після тоді треба ще один клінінг, він тут все порозкидував. Менше з тим. Готую я на завтра речі йому. Казали взяти якийсь светрик, бодічок, щоб можна було перевдягнути, і штанішки. Так, про запас. І крім того, ще беру ось такий светрик і штанішки, завтра буду його вдягати. Ну, як бачите, я сьогодні, типу, ще ночі на розслабоні, клінінг поприбирав, тоді й тут одяг вигружає, справки, все елегантсько. Мама віддихай. Легше, дай поможу. Ти так тягнеш. Давай, далі сам. Гарно в корзинку складаю. Все так. Тух. Ти силач. Гарно все. Так, молодець. Так, угу. Що ти там так аж спіднизу витягуєш? Витягуєшся за порядком. Ой, та то що зараз бабазіна прийде до мене в гості. Куріча ляга, треба наготовити стіл, бо вона мене не обісрала. Так, ну, знаєш, жінка, я багата, що маю, гречку варила, хліб ти так поставлю, щоб от того жерела, тобі вічно і так не доходить. А разом з баніком то там є все. А ложку їй треба дати саме більше. О, Зінцю, то для тебе, моя дорога. Фу, все, ти не вистає. Дай Боже, Марічу, бери, я тебе чекуляду принесла. А чекай, чіку вже би хапала. Чекуляду бери, а торбу я лишаю, торбу все треба. Ой, ти ще наладила. Та чого, Боже, та я не є голодна, котку. Що ти то варила, що то є? Це для тебе так старали, дивись, твоя свіжина. Кролянині сусід забив того такого молодого, породистого, знаєш, кажу, то все для Зінки, нехай в мене буде. Ото тобі така кобаса, такі, знаєш, італьяно, американо, веро і так далі. Гречка, ти знаєш, коли мені гречка, дорога Зінка, ще й з товтушонку. Ну і батон пекла нині сама, встигла порізати. Ну і сік, то вже, знаєш, власного виробництва і віджиму. Все для тебе найліпше, моя дорога, найліпше. Та я їсти не хочу. Та я їсти не прийшла. Ну, таке файне понаварувала. Та ти є хозяйка, та ти є господиня. Та ти то все вмієш таке всяке виварювати. Ну. А пирогів не маєш пирогів? Та я тобі стільки наготувала. Кобаси, м'ясо все порізну. Більше пирогів треба. Пироги все сама в неділю наліпиш. І Зінка тобі вічно не догода. Долю з маком тепер з'їж. Боже, Марія!